мене в руках копія китобійного судна. Його довжина приблизно 50 сантиметрів. Як ви бачите, спереду гарпун, щоб полювати на кита. Тут розташовані шлюпки, щоб спустити екіпаж. Ми його зробили на судному модельвальному гуртку в Івановичах. В середньому на одну модель виходить один рік. Програмою змагань передбачено запуск моделей військового класу, цивільного класу, радіокеровані моделі. Змагання будуть проходити в 2 дні. Можна сказати, що ці змагання – це підсумок роботи гуртків судномоделювання у нас в області. Саме зараз проходять старти моделей F2U, радіокерована модель фігурного класу. Завдання моделі – пройти всі ворота крізь буйки, не доторкнувшись жодного до буйка. Вже третій рік підряд ми проводимо отут в парку з цією метою, щоб кожен перехожий міг зупинитися і спостерігати за моделями, створеними власноруч нашими вихованцями, вихованцями навчальних закладів області. Мені подобається на пультові їздити кораблем. Коли я виросту, я хочу стати льотчиком.